Друзі, давайте перенесемося в дитинство і згадаємо те, як ми любили манну кашу. Дуже сильно ми любили. А от манну кашу ви їли із халвою? Якщо ні, тоді давайте швидше до екрану. Наталка Чиндалян розкаже всі секрети. Манка – це продукт, який відомий всім, але не кожна дитина її любить їсти. Проте дарма. Манка містить в собі багато крохмалю, вуглеводів і білків. А ось клітковини зовсім в маленьких дозах – на 100 грамів 3,6 грами. Манна крупа бідна на клітковину, тому добре підходить для дієт, що щадять, особливо після операції на черевній порожнині. Але при цьому манна крупа на 70% складається з крохмалю, тому всі корисні речовини зберігаються. Завдяки вмісту калію підтримується нормальне функціонування серцевого м'яза. А ось щодо сніданку, фахівці не рекомендують вживати манку зранку. Яких продуктів не повинно бути категорично на сніданок – це наші класичні сніданки. Це різні сухі сніданки або, наприклад, манка. Тобто ви повинні розуміти, що сніданок не повинен складатися з одних вуглеводів. Звісно, що не можна спростувати користь манки для зростаючого організму, але немовлятам її давати не можна. Перше годування малюка кашами має бути безглютеновим. Важливо для початку вибирати однокомпонентні, низькоалергенні каші, у складі яких не міститься глютен. Це гречана, рисова та кукурудзяна каші. До злаків, які містять глютен, відносять овес, жито, ячмінь і просо. З чого ж роблять манну кашу? Манка представляє з себе пшеничну крупу дрібного помелу з середнім діаметром часток 0,25 та 0,75 мм. Отже, переходимо до того, як правильно варити цю кашу. З книги в книгу всипаєте манку тонким струмком, але у молока утворюється така невидима пінка. І цей тонкий струмок часто не пробиває цю поверхневу пінку. І за рахунок перемішування починають утворюватися грудки. Головне при перемішуванні вчасно зупинитися, тоді манна каша вийде потрібної консистенції. В середньому треба варити 15 хвилин. До речі, з манки виходить смачна халва. Ось вам і рецепт. Манна крупа, цукровий пісок, вершкове масло, горіхи лісові, дрібка кориці. Цукор заливаємо водою. Оп! Зараз сироп повинен закипіти. Зайва волога має випаруватися, і через деякий час він стане таким правильним цукровим сиропчиком. Оп! Вже бачиш, вискакує. Шкірка підсохла і вже легко відходить об горішка. Бачите, горіхи прямі, димляться. Всі в цей момент вже починають прямо горіти. Тому знімайте з нагріву, дайте охолоднути їм. Після всіх етапів приготування ми отримуємо ось таку халву. Смачного! Наталя Чиндалян, Правда тут лайв. А ми дякуємо вам за те, що ви переглянули це відео. Не забуваємо поставити ось такий жирний лайк, написати якийсь коментар для того, щоб наше відео піднімалося в рейтингах. І якщо воно вам максимально сильно сподобалося, не забудьте перекинути це відео своїм друзям для того, щоб вони також побачили і дізналися багато корисної інформації.